знаєте, як мусити треба чинити вірні. Ти даєш команду прибирати? Ось його скажи Гріше, щоб він там зняв этот кипіш, бо він не дає прибирати. А що вам на тій стороні убирати? Хто тебе виховує, коли ти ще тернився? Резина, пулі пропускають. А ти говориш, бетон не пропускають. Давай ми зараз пулі розв'язуємо. Не смій ще Абсолютно правильно, на той момент воно так і було потрібно. А цей момент не потребує змін. Тепер ми вже туди. Тепер ми не требовать. На даний момент це не своє бачення. Тоже 18-го і 20-го. Я не можу відповідати. 18-го і 20-го ніхто не думав, що будуть стріляти. Не думав, абсолютно правильно. А було? А ви говорите, що зараз не може бути. Якщо мати в виду, що це защитна функція у цих барикад, то я предлагаю поставити блоки, обложити їх піском. Давайте получим. Уже имеющийся, барикада, уже имеющийся. Сверху, если вы хотите, заложите песком. Я улицу буду, блядь, убивать по одному резать. Она полностью пробивает уже оборот. Я тебя слышу. Здесь ничего не сохранено. Ну, давайте так, или мы ведем диалог, или вы хотите поорать, то орите. Вот эти покойные люди, которые легли здесь, они прилаживали руки. А тебе сколько заплатили? Мне не заплатили. И мне тоже. Я стою здесь, я буду стоять. Стой, и я тоже. А зачем тебе баррикады? И я точно так же. Не баррикады. Я не разбираюсь, что я их строю. Я вот привез, блядь, туда блоки. Кто еще там уже стоит? Зачем? Вот это я привез туда блок. Не убирая ничего. Ничего не убирая. Зачем мне твой блок? Ну тебе не нужен, да и не бери его. Вот мне тут скаты, вот эти скаты. Я еще раз. Иди и поставь на меня. Правый сектор хочет разбираться. Вот правый сектор. Что? Сказали, что... Ты не прыгай, оставить, блядь, брать не треба! Хлопці, у мене. Хто не плити, це не парень. Це проти. Це не вопрос. Він троє. Я не буду. Слушай, не сидим.
готові. Знаєте, зараз плохо, там барикади. А, нікого нет. Нормально. Ви не хотіли вже такого? Какого хрена? Все. Ну, давайте, шаг за шаг. Прибирать Майдан. Давайте то, що немає розбіжності, давайте це робити. А все остальне будемо обсуждати. Ні, хто прав, хто не прав. Ні, ніхто не розбирав. Ніхто не розбирав. Я ж є стояв. Участка до адміністрації президента. Родителі тих, хто поїхали. Скажи їм, що ти будеш розбирати. Він тебе вкочить. Нічого не розбираю. А ти присутній при цьому. Ти я не розбираю, це ваші слова. Я нічого не розбираю. Ти нічого не тут. Вас не розбираю, я не розбираю. Та вони вже убрали там вже все. Навіть свою совість убрали, там все своє убрали. Проститутки. Ми приходили, бляха, і торгують. Камінчиками. Я тобі торгую. Я щось думаю, якщо не робочі, то це одразу скільки їм заплатили. Нема проблем. Розшифрування. Ні, є питання, якщо ви готові 9 тисяч відвалити робочим, скільки вам готові відвалити? Зайди на сайт і подивись, скільки готові. Скажи, на який сайт я зайду і і проводять тільки ті рішення, які вони вважають правильними чи вірними. А інші рішення виводять із можливості їх прийняти на Майдані. Але це є глобальне рішення. Не глобальне, я ще раз кажу, зараз це є глобальне. На Майдані присутні не тільки Рада сотників, не тільки Рада сотників. Але я є поза Радою сотників, і я не дозволю. Ну, є багато людей, щоб я розумію. Сюди розбирали. Ми не розбираємо нічого, ми наводимо порядок. Позавчора, послухай, підійшла людина до мене, іноземець, і говорить, це є самий найкращий музей світу. Ви маєте музей. Ти без людей Майдану. Ми теж так думаємо. Ми хочемо сюди ще привезти людей. Добре. Навіщо? Стань перед киянами. Вирішимо те питання. Перебрати барикаду потрібно. Мусор. Я вас хочу. Мусор убрати. О, кажи. А вони кажуть. Ні, але не я розумію. Що таке самочинно? Це рішення прийнято було вже 3 тижні назад. Ні, Який там 2 чоловіка прийняли рішення? У нас навіть не спросили. Було прийнято про прибирання. Не чіпати, не чіпати взагалі. Коли? Кулі лежать. Коли? Зрозумів, ні? Да, там де докази лежать. Докази лежать. Ця барикада, оце було, я ще раз кажу. Ти говориш за рішення. Я кажу тобі, що прийнято рішення. Ким прийнято? На зборах. Центральної Ради Сотників Майдану. Залишити барикаду. Отак, як вона є, тільки... Рада Сотників перед цим. За 2 тижні до цього прийняла рішення усіми голосами сотників провести прибирання. Так, прибирання. Але до барикади це не стосується. І цього не було виконано. До барикади це до барикади. Барикада так само було рішення. Суботу вивезли, робили уборку. І прибрати. Було рішення прийнято прибрати барикади. Не вірно. Виколожим за нашу свободу.
Oh.